Уряд просить підтримати. 249 – за. Рішення прийняте. 231. Рішення прийняте. 252. Рішення прийняте. Тепер голосуємо за підтвердження поправки 118. Прошу проголосувати за підтвердження поправки 118. Прошу голосувати, колеги. Прошу підтримати. Прошу голосувати. Прошу підтримати. ГОЛОВУЮЧИЙ. На нове світловини в цілому в другому читанні. Ану, Ніна Петрівна, прокоментуйте. Ніна Петрівна пояснила всі суперечливі моменти. Колеги. В цих умовах насмішкою виглядає норма, назва закону, де в дужках… Я прошу колег народних депутатів заходити в зал. Прошу секретаріат Верховної Ради повідомити депутатів, що ми переходимо до прийняття рішення. Я насправді нікому не дам робити дурнями народних депутатів України. І декілька слів з цього приводу я хотів би сказати. Ми з вами розпочали абсолютно чесний процес формування українського бюджету на 2017 рік. Ми вчасно його подали до українського парламенту. Ми провели з вами перше читання. Ми працювали з фракціями, групами українського парламенту для того, щоб знайти якомога краще рішення для України на 2017 рік. Знаєте, коли молоді депутати роблять флешмоб і говорять, що це не бюджет, я нічого не маю проти, тому що вони не мають досвіду. Але коли міністр економіки бувшого уряду виходить на трибуну, а хотіла виходити лідер цієї фракції, але зрозуміла, що зараз вийде на ожеледицю і не встоїть, сказала, щоб пішов інший, і говорить таку нісенітницю, в мене питання, як можна в країні буде 3,5 роки прем'єр-міністром і не знати, як формується державний бюджет? А я вам поясню. Ніколи в житті не подала вчасно бюджет. Ніколи в житті не пройшла повну процедуру другого читання. А процедура говорить наступне. Читайте регламент Верховної Ради, 158 статтю. Бюджет до першого читання з додатками ми подали до українського парламенту. І в всіх комітетах ми його опрацьовували з вами з 15 вересня. Потім ми з вами узгодили його в першому читанні. А потім була підготовка до другого читання. Так от, оці висновки, які передбачені бюджетним кодексом, регламентом, і є частиною, яка і є змінами до бюджету, який ми готували. Соромно цього не знати. Читайте регламент, учіть матеріальну частину. Я завжди сказав, що ви професійні бездарі. Я це підтверджую. Я працював при вас, і я знаю, що це таке. Але давайте проговоримо про бюджет. Шановні дорогі друзі, я хочу підкреслити, що це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштаб на дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Ми 6 мільярдів виділимо на кошти на ліки. Ми з 1 квітня розпочнемо реімбурсацію про те, що сказав Олег Валерійович, це безкоштовні ліки для хронічних хворих. Так, українським пожежним потрібна техніка, тому що їм треба виїжджати на пожежі, але їм потрібна не тільки техніка, а їм потрібна заробітна плата. І ви просто не читали, а в цьому бюджеті ми підвищили українським МНСникам заробітну плату з 3 до 5 тисяч гривень. Може і в них це забрати? Наступне, друзі, і енергоефективність, і мінімальна заробітна плата – це зараз те, за що ми з вами проголосуємо. А ви будете голосувати проти українського народу. Ви будете голосувати проти зарплати і пенсії. Ви будете голосувати проти нормальних доріг. Ви будете голосувати проти безкоштовних ліків. Ви будете голосувати за знищення України. А більшість в цій залі, яку я щиро поважаю, я хочу подякувати «Блок Петра Порошенка». Я хочу подякувати «Народний фронт».
Я хочу подякувати Радикальну партію. Я хочу подякувати групу «Відродження», «Воля народу». Хочу подякувати «Самопомічі». Я не знаю, як ви будете голосувати, але ви цікавились бюджетом. Ви намагались працювати над ним, і це ваша справа, як будете підтримувати. І що стосується децентралізації. По децентралізації скажу наступну річ. Бюджет – це цифри. Я зрозумів, що не треба вас переконувати в тому, в чому ви не розбираєтесь. Ви будете брати цифри. Наприклад, ми візьмемо будь-яке місто. Можемо взяти Вінницю, а можемо взяти і Львів. І на цьому екрані кожен місяць показати, як ви будете виконувати бюджет. І ви побачите сотні мільйонів, якщо не мільярди, які у вас будуть для того, щоб ви будували школи, садочки, дороги і все, що необхідно мешканцям ваших міст. Ви будете свідками продовження масштабної децентралізації. Шановні дорогі друзі, я прошу вашої підтримки, і вашої підтримки потребує українське суспільство. І я знаю, що ви сьогодні продемонструєте зрілість. Слава Україні! І всього нам найкращого, успіхів! Ура! Переходимо до прийняття рішення. Я прошу усіх зайняти робочі місця і приготуватись до голосування, колеги. Друге читання, а потім в цілому. Це два окремі голосування, колеги. Прошу приготуватись. Перше голосування в цілому з техніко-юридичними правками. Прошу проголосувати, прошу підтримати, колеги. Голосуємо. Підтримаємо український бюджет. Прошу проголосувати. З висновками комітету, з техніко-юридичними правками. 174 за. Рішення прийняте. Державний бюджет України на 2017 рік прийнятий, колеги. Шановні народні депутати, я щиро вітаю нас усіх. Ця напружена безсонна ніч була варта того. Ми схвалили бюджет на наступний рік. Я хочу подякувати народним депутатам за цю ніч, яку ми провели спільно. І ми взяли відповідальність і за фронт, і за наших побратимів. І прошу показати по фракціям. Прошу включити, я оголошу по фракціях. Будь ласка. Блок Петра Порошенка – 122. Народний фронт – 74. Опозиційний блок – 0. Самопоміч – 5. Радикальна партія Олега Ляшка – 18. Батьківщина – 0. Партія «Відродження» – 24. Воля народу – 13. Позафракційні – 18. Колеги, це об'єднало зал. Ми дали важливий, потужний результат. Ми взяли відповідальність за життя держави у наступному році. Переможемо! Слава Україні!